Чудові злети та падіння, весілля та розлучення. Найдраматичніші перипетії з життя заможних та знаменитих і найяскравіші події. Уже 15 років у фокусі світського життя. А що ж зіркові герої самі думають про нашу програму? Відкриваємо завісу своїх залаштунків у спеціальному сюжеті. 2005 рік. Після помаранчевої революції навесні в українському телеефірі з'являється нове шоу. Добрий вечір, ви дивитесь «Світські хроніки», я Катя Осадча. У 2005-му я побачив першу передачу. І перше, що я казав, які красиві ноги. Ганнуся ще була маленька, коли вперше Катя брала інтерв'ю. Нас ми були втрьох, і Ані було десь рочки 3-4. Ти молодша наша Аня. Пальчик. Це наша молодша. І зараз так швидко пролетіли роки. І сьогодні вже другий курс театрального. Тому доця, ти вже тепер свідок цих віх історії світського життя. Весілля в телеефірі. За час свого існування світське життя стало свідком 25 зіркових церемоній. Ви знаєте, ви були, виявляється, так завжди поруч з такими дуже важливими подіями в нашому житті. І звісно, що найголовніше – це весілля наше з Володимиром. Согласна ли ви стати мужем і жіною? Согласна! Согласен! Я ще думала, як же воно буде? Це ж світське життя. Зараз як почнуть щось таке питати у всіх гостей. І потім, коли я побачила випуск, це, мені здається, був такий дуже крутий подарунок для мене. І навіть таємні церемонії ставали явними. Мені здається, Катя колись запитала, а коли ж буде нарешті весілля? А ми почервоніли і сказали, що воно вже було. Ми нікому про це не сказали. Це було приватне мероприятие на приблизно 50 чоловік. Ми це все робили на кораблі. Уперше на кораблі і у нашій телепрограмі на всю країну показав свою обраницю і телемандрівник Дмитро Комаров. Та-да! Привіт, Саша! Ну що, знаєте? Слухай, ну насправді неочікувано. Сняли це інтерв'ю і попросили держати вашу команду это в тайне 3 дня, а группа съемочная, у вас несколько операторов, звукорежиссеры, гримеры, все уже знали. То есть это первые люди, которые узнали, это члены вашей команды. И мы вот 3 дня очень так переживали, что а вдруг кто-то там своей маме, своей подруге, и оно выйдет, а мы хотели, чтобы именно взрыв был, как, когда расскажете вы, чтобы вы стали первоисточником. Передача, справді, коли ми повернулися з Мальдів, це ж перше інтерв'ю. Тому наше одруження – це така найбільша радість, з якою ми поділилися. Ну, це найзначніші події. І одруження, і коли я була вагітна, і день народження всі. Ну, такі, це, знаєте, передача свята. Жоден союз у вищому світі не залишиться секретним для редакції програми. Батько твоєї дитини – це український олігарх Олександр Онищенко. Ця новина з'явилася саме у світському житті. Це було дуже гучно. Я деяким друзям навіть не казала про це, скривала від усіх. А після такого інтерв'ю у світському житті мені дзвонили мої подруги. Це правда? Щодо народження нашого старшого сина Романа, він народився у нас не в Україні. І народився на другому континенті взагалі. В тебе з двох синів один народився у Сполучених Штатах. І ми досить довго не афішували цю інформацію, а в Каті в ефірі я про це розповів. І прийшлося потім змінювати трошки тактику поведінки під час інших інтерв'ю, тому що почали тепер питати. Дорогу молодим! Щороку в програмі з'являються нові обличчя вітчизняного шоу-бізнесу та бомонда. Дебютувати у світському житті – ще те випробування для селебриті-початківців. Я ненавиджу передивлятися інтерв'ю свої, але я це роблю для того, щоб реально зробити якісь висновки і на наступний раз відповісти якось більш змістовно. Хочеться не просто зайняти час ефірний і не засвітитись, а хочеться реально щось донести людям. З глядачів у герої! Деякі зірки пам'ятають навіть дату свого бойового хрещення. Це була презентація мого першого кліпу «Тримай», і відбулася вона 8 квітня 2015 року. Я розповіла тоді Каті, що я за свої зароблені гроші перші купила собі
Третій айфон. За другий гонорар. А я не пам'ятаю. Минають часи, змінюються і дійові особи шоу. А деяких уже й немає з нами. Одним із найвідвертіших співрозмовників за час існування телепроєкту був Андрій Кузьменко. Це була одна з його улюблених передач, і він дуже добре відносився до Каті Осачі, і він обожнював цю передачу. Він вмів викручуватись з любого каверзного запитання. Вечір триває, і свято набирає обертів. Ювілей світського життя зібрав усіх, і тих, хто в кадрі, і тих, хто поза кадром. Дивіться сьогодні у світському житті. Провокації та сенсації від Катерини Осадчої буде не перевершено. Чули та не бачили? Уперше на ваших екранах. Розвіртуалізація голосу проєкту. Слухайте, ми десь вас чули. А де чули, не можуть зрозуміти. О, слухайте, ми точно знаємо, ви Осадчу озвучуєте. Жона Осадча сама себе, в принципі, озвучує, а програму «Світське життя» та озвучує. А поза кадром грандіозного концертного дійства кипіла й інша робота. Зірковий кондитер Тетяна Літвінова підготувала солодкий сюрприз для творців програми. Я хотіла, щоб він запам'ятався саме смаком. Там полуниця і базилік. Це таке поєднання, досить незвичне, але я ж кулінарний експерт, мені пробачать. 10 кілограмів, 3 поверхи, аби солодко було ще довгі-довгі роки. Довголіття, тому що світське життя – це невід'ємна частина шоу-бізнесу, а я дуже вірю в наш український шоу-бізнес. Щоб коли буде 55 років світському життю, ми з Андрієм прийшли і дали таке саме інтерв'ю. Розквіту, перемог і класних сюжетів, ну і каверзних запитань, а як же ж без них? Побільше яскравих, цікавих зірок, натхнення і от таких яскравих концертів. Тільки вперед і реально тримати планку, яку ви зараз тримаєте, перші, найкращі, от, і хай буде так надалі.